Вітаю, друзі! Продовжуючи свій робочий день, хочу сьогодні поговорити про ті помилки, які допускають, на мою думку, учасники руху, і на що треба звернути увагу. Супротивники, одне якби з головних звинувачень, які вони використовують постійно, вони кажуть про нетерпимість учасників руху. Здебільшого це... Я так не думаю, думаю, воно помиляється. Здебільшого, я вважаю, що цього насправді не існує. Вони це, ну, судять по собі. Люди звикли по собі. Вони, наприклад, не на дух не переносять якісь пропозиції по змінам. Really? Так, мене будуть перебивати, я вибачаюсь. От, вони на дух не переносять будь-які пропозиції по змінам. Вони розкритикують будь-які ініціативи, це в них, ну, вони більш нічого не вміють. Вони вміють тільки паразитувати. Дякую, оце байкер називається. Побачив дуже велику штуку на дорозі і вирішив пропустити. Також інші люди. Як приємно знаходитися серед людей, яких є терпимість одне до одного. Бо сьогодні він мене пропустив, завтра його хтось пропустить. Це всі розуміють. І взагалі дуже гарно себе відчуваєш, коли ти робиш добро. Так от, одна з головних якби звинувачень – це те, не знаю, чи чуєте мене, ви відчуваєте могутність, да, я? Хтось вчора дивився стрім, каже, ну в тебе двигун там. Так це я кажу, це я ще вікна не відкрив. Я як відкрив вікна, то взагалі це ще тут звукоізоляція, серйозно. Так, сьогодні неділя, купа байкерів їде, а це одинокий райдер десь загубився, чогось він сам. Так от, здебільшого люди, які кажуть, ой, ці теж баївці. Це вони постійно або як ми, або проти нас щось таке. Тобто, або ви за бубенчика, або ви там зрадники всі. Ну нащо? Нащо придумувати маячню? Цим любителям бразильських серіалів я хочу сказати, що драми в нашому русі набагато менше, ніж їм хочеться бачити. Їм хочеться бачити драму. Да? Їм хочеться бачити нетерплячість, непримиримість там якусь таке, що ой, ви робіть, як ми кажемо, інакше ви зрадники. Добре, добре, вже shut the hell up, really. Надоїло, веде мене, я знаю, куди їхати. От. Ну я хочу звернути увагу, щоб ви не давали їм привіду таке казати. Будь ласка, зверніть увагу на поважне ставлення до інших, на якусь терпимість. І ви повинні розуміти, що ніхто не є золотим стандартом або істину в останньої станції. Наш рух, наша ідея – це лише одна з багатьох. Вона нам здається, що вона буде самою працездатною. Да? У нас є на це якісь підстави так думати. Але це не означає, що ми повинні вважати всіх інших дурнями, або невигласами, або зрадниками, або ще чимось. Людей треба поважати за те, які вони є. І терплячим відношенням, і дружнім відношенням можна добитися набагато більше, ніж
Декому здається. Декому здається, що треба одразу когось заклеймити зрадником. Треба одразу... Ах, яке ти право маєш щось сказати на Ташбаєва? Яке ти право маєш щось сказати там на наш рух? Люди мають право казати і на Ташбаєва, і на рух. Це нормально. Вас привчали до ненависті одне до одного. Бо саме людей, які одне одного ненавидять, легше за все обманути, розділити, поработити. Розумієте? Від цього треба позбавлятися. Тому звертайте, будь ласка, увагу. Якщо ви проявляєте якісь ознаки нетерплячості до думки інших людей, запам'ятайте, що багато людей, так, вони помиляються, але в них є підстави для помилки. Якби вони були дуже розумними, давайте так будемо, якби вони були дуже розумними, не було б такої ситуації в країні. Ви згодні з цим? Якби вони були достатньо працездатні на результат, не просто мапочки на праці, що кругле носити, да, квадрат накатати, а на результат, на ефективну працю, то й не було б такої ситуації в країні. Ця ситуація в країні – це наслідок не просто якоїсь злочинної влади. Це наслідок ментальності, це наслідок окупації багаторічної, багатовікової, може. Це наслідок того, що український генофонд, українську націю знищували як об'єкт, правильно, і перетворювали в суб'єкт, якщо я не помиляюсь цими термінами. Зрозуміло, да? Аби раби ходили в колгосп, працювали за трудодні, і потім їм там в кінці жнивів ми дамо 200 рублів, і хай вони нап'ються на ці 200 рублів і готуються на наступний рік, да? Розумієте? О. Тому відноситися треба спокійно. Мені зараз багато людей надсилає відео мого досить доброго знайомого Назара Мухачова і пана, якого я особисто не знаю, Віктора Жординського, який собою представляє суспільну систему. І вони зараз опублікували відео, де вони, наприклад, назвали членів, учасників, як вони кажуть, Народного трибуналу. Тобто, кому відомо, хто відслідковує події, іде якби процес, який дуже нагадує те, про що заявили ми на першому національному українському конгресі. Ви повинні зрозуміти, да, якісь елементи плагіата з якоїсь сторони можуть бути. Але чи можна зробити плагіат, наприклад, на демократичні засади, або демократичні принципи, або демократичні процеси? Ні, це є. Це є власністю всього населення планети Земля. Розумієте? І люди мають право створювати свої організації, свої трибунали, там якісь ще щось, все що завгодно. Патріоти або люди, які вважають себе патріотами, мають право створювати. Це їх країна, це їх суспільне життя, і їм треба щось робити. Друге питання. Чи буде це працювати? Чи є це лише чимось декларативним, там, не те, що фейковим, але ви розумієте, про що я кажу. Чи є це черговий прояв мавпочкиної праці? Чи є це щось таке, що не дасть ніякого результату? Я подивився, наприклад, склад трибуналу. Пана Віктора Шишкіна я поважаю за його рівень освіти та досвіду. Все. Наприклад, Галіна Миколаївна Однорог, здається, якщо я не приплутав по батькові. Я відстежував якби, діяльність цього волонтера. Вона в мене, здається, навіть друзі. І я бачив її розочарування, як вона казала, може закінчити цю волонтерську діяльність, бо такий темрява, нема ніякої надії і все таке. На що я звернув увагу? Я звернув увагу на те, що вона, коли щось треба, вона чомусь йшла до пана Аброськіна, відомого, да? Славно відомого генерала поліції, який зробив таку кар'єру дуже швидку, після подій блокади Криму, да? Якийсь леп, патріоти хотіли перерізати, там, взірвати, перепинити постачання
електрики, електричної енергії з України в Крим окупований. Ну, і вона пішла до цього славнозвісного, як я кажу, генерала. Вона з ним ручкалася, вона з ним фотографувалася. І це визвало, наприклад, в мене обурення. І також багатьох інших людей. Чому? Тому що саме цей поліцейський, саме цей посадовець командував. Командував. Ми все це бачили на відео. Побиттям ветеранів бойових дій з батальйону «Донбас», які перепиняли рух тітушок, який теж охороняла поліція, і поліцейська машина швидко зникла з місця якби ескортування цих тітушок, і з'явився пан Аброськін з якимись спецпризначенцями поліцейськими, і вони там так встановлювали так званий порядок під соусом, що це в автобусах їдуть жінки і діти, ну, щоб сльозки визвати в емоційної української нації, ну, бразильський серіал свій, як би, запустити. Жінки і діти, бідненькі, пенсіонери їдуть, а тут ці песиголовці з батальйону «Донбас» перепиняють рух, що є порушенням Кримінального кодексу України, там, і взагалі загрозою для працездатності інфраструктури України. І під цим соусом вони їх побили, на відео всі це бачили. Вони просто били кийками, ногами людей, які воювали на Сході. Багато з них є також учасниками Революції Гідності. Розумієте? І коли я побачив, що відомий волонтер іде і ручкається, вона там пояснювала на хвилю обурення, ну вам не зрозуміти, а мені головне результат. І от ця людина, я знаю, що вона може щось там повпливати, когось вона там знає, на якісь кнопки натиснути, і тоді буде результат. Мені головне результат. Слухайте, давайте я перекладу це на нормальну людську мову. Я піду вклонюся пану, бо мені цей пан здається трошки краще за інших панів, і він, якщо... ну, буде добрий до мене, то може він до мене прислухається, і може він щось зробить. І цим я доб'юся добра, там, не знаю, ком'юніті якийсь, да, якомусь селу, чи райцентру, чи там ще комусь, групі людей, може ветеранів, може поранених, може ще когось. Ось як я це чую. Може хтось чує це іншою мовою. Добре. Потім, незважаючи на все це, потім вона начебто там щось почала каятися відносно ручкання з людьми, які явно проявляють ворожість до ветеранів, до учасників Майдану, явно мріють про реванш, явно жалікують про часи Януковича. Не треба це навіть там розшифровувати, це на обличчях у цих людей все написано. І потім вона знову з ним зустрічається, назначає зустріч, тому що в неї з ним стосунки. Вона відомий волонтер, він генерал. І знаєте, за яку вони тему зустрічаються? Вони зустрічаються за тему прокладення якогось шляху в конкретному там області чи райцентрі. Я вибачаюсь. Я собі не уявляю, як тут можна піти до police commissioner, до якогось поліцейського високопосадового, за те, щоб розмовляти про, щоб був прокладений шлях. Ця пані Галіна Однорог, з усією пошаною до неї, вона не розуміє, що вона створює пана на голому місці, навіть якщо він не був пан. Чи він буде відчувати себе, що він рівний всім іншим? Ні. Вона створює, вона визволічує, вона йде і кланяється йому. І вже питання шляхів вони вирішують. Це що за країна? Це що за держава? Це що за державні діячі, коли хтось до когось йде і кланяється в ніжки, і людина, профілем якої шляхи взагалі не є, десь там щось натисне. Це наскільки? Міська, укоренилося кумовство, хабарництво. Це є хабарництво, це є корупція. Пані Галіна обуриться і скаже, я ж грошей ніяких не давала, я ж просто по-людськи просила.
то це є все одно корупція. Ви використовуєте свої особисті зв'язки для того, щоб добитися результату, який повинен бути автоматично, якщо держава працює, функціонує, якщо правильні люди займають свої посади. А якщо вони демонструють, що вони не відповідають своїм кваліфікаційним вимогам, ці люди повинні бути removed, прибрані з своїх посад дуже швидко. Саме за систему таких відносин ми виступаємо. Саме систему таких відносин ми збираємося будувати. І це буде все в програмних положеннях руху і народного кандидата в президенти Івана Бубенчика. Це все буде прописано. Ви розумієте? Ну я про що кажу? До чого я це все веду? І ця людина, яка є, пані Галіна, ображайтесь, не ображайтесь, але ви є латентний раб. Ви раб. Я не можу вас називати вільною людиною. Немає у вас гідності, нема у вас самоповаги. Ви будете цілувати брудні мусорські ноги заради того, якби світлого майбутнього чи великої мети. І оціми от вашими поцелуйчиками на місцях, а ці цьоменьки-бубеньки з цими уродами відбуваються тисячі, сотні тисяч, мільйони, коли кожен поцілує їх сраку, от тоді вони запанують своїй країні. І вони панують своїй країні. Ви гімн послухайте, він для кого написаний. Ви запануєте, та ніколи ви не запануєте, якщо ви йдете і цілуєте ноги. І ви душі знаєте, що щось тут неправильно, але, і починається це українське але. І далі пішла пояснення, псевдологічне, як правильно. Я ж нічого не можу зробити в масштабі країни, а от зараз тут, на цій маленькій ділянці, я доб'юся успіху тим, що я когось поцілую в сраку. Ви тут доб'єтеся, а в 10 місцях вони вкрадуть, тому що ви цілуєте їх сраку. В 100 місцях вони образять людей, тому що ви цілуєте їх сраку. В 1000 місцях вони полишать людей без медикаментів, без грошей. Не заплатять вони за вашу працю так, як вона коштує. Ось проблема України в чому. Ваша праця, ви робите таку ж працю, як американці, або німці, або французи, а вам платять 1/100 того, що вона коштує. Ось чому ви злидня, ось чому ви бідні. І вони це будуть продовжувати робити. Чому? Тому що їх постійно цілують сраку. Та ще про це кажуть, що це така метода, що це правильно, що це правильний шлях. Розумієте? І це є чим? Різновідністю брехні. Тому що пані Галина в своєму серці, своїй душі, коли подивиться це відео, вислухає це все, погодиться, що вона сама собі бреше, коли вона йде на поклон людини, яка віддавала накази бити ветеранів війни за незалежність. І я не розумію, про принциповість я взагалі мовчу. Гідність – це є принциповість і самоповага. Яка тут самоповага? Це мені нагадує той сюрреалізм, коли, щоб потрапити в термінал Донецького аеропорту, захисники і воїни України, козаки наші, повинні бути, проходити через якісь сєпарські шмони, через якийсь блокпост, який невідомо як там з'явився, і показувати, що вони везуть лише 2 гранати і не більше 4 магазинів патронів. Ви що? Це у вас гідність? Це у вас самоповага? Це воїни? Чи що це таке? І нічого не можна зробити, бо там зверху хтось домовився. Бо пан Геращенко каже, ні-ні, таке домовлення. Розумієте? А цей сюрреалізм, це є брехня самим собі. Треба перестати брехати самим собі. Пану Віктору Жердінському треба перестати брехати. В чому є брехня пана Віктора Жердінського? Дивіться, пан Віктор, ви будете дивитися це відео. Я вас особисто не знаю, тому я про вас утримуюсь від того, щоб про вас давати оцінку вашої діяльності. Я не знайомий з вами особисто. Я достатньо мало знаю про вас. Я бачу вашу діяльність, бачу вашу небайдужість. Ну це все. І цього недостатньо мені, щоб зробити якийсь вам
моральний вирок, чи якусь оцінку, чи ще щось. А чому ви собі дозволяєте сказати про мене, наприклад, хтось там сказав за Ташбаєва, за рух, і ви починаєте, а це завжди такий знаходяться, який на бідному українському народі намагаються поживитися. Ну, оця тема гастролерів, чи що це за тема у вас така любима. І я, розумієте, я пішов і в коментах відповів, бо ну, якось моя честь затронута. Я там сказав, чи вас мама і папа вчили так до людей відноситися, не знаючи людей, давати їм оцінки. Чи може вам варто спробувати почати фізично працювати по 14 годин на добу, тоді у вас там щось зміниться в голові, і у вас повага до людей праці, повага взагалі до інших людей може виникне. Бо коли людина ходить і підпилені ногтики, розумієте, і білі манжетики, і краватки, і костюмчики, то людина там щось там відбувається. Людина вже думає, що вона схопила Бога за бороду, а всі інші вже нижче неї. В Україні це дуже, ця кастовість дуже розвинута. Це був для мене культурний шок, коли я приїхав в Україну після 18 років відсутності і побачив цю зневагу до обслуговуючого персоналу. Та це обслуговуючий персонал. Я в шоці був. Так що це не люди? Я побачив цю зневагу, коли зозуля почав казати, це офіцер поліції нової, почав казати про протестувальників, що це... Він не сказав слово негідники, він не сказав слово, наприклад, заслані Кремлем. Це можна було б зрозуміти. Він сказав, та це бомжи! Так що, бомжи це що, не люди чи не громадяни України? Чи може вони не мають права голосувати? А що нещодавно сказав наш печально знаменитий француз, який вийшов з руху, да? Він сказав, о, рух Ташбаєва вже докатився, вони вже беруть собі наркоманів. Це він сказав таке на адресу людини, яка колись мала проблеми з наркотиками. І це велика біда. І це велика пошана до людини, якщо він знайшов собі силу волі на допомогу сім'ї та друзів побороти цю страшну біду, яка могла довести його до смерті передчасно. І він очистився, і він, як то кажуть, тверезий, він все, і, ну так, він в русі. А він що, не громадянин України? А він що, не має права голосувати? Чи висуватися, чи ще щось? Ви що, люди, що з вами? Звідки ця така присирливе відношення одне до одного? І тому пану Віктору Жратінському я хочу порекомендувати, побільше може працювати фізично, а не тільки в офісі, бо там може вікна треба відкрити, щоб свіже повітря йшло. І трошки більш поважно ставитися до людей, особливо яких ти не знаєш. Бо шляхетні люди незнайомим людям дають кредит довіри. От коли я його використаю, не так, от тоді ви, пан Віктор, скажете, Ташбаєв, от він такий от не Д'Артаньян, а навпаки, да? От. Друзі, нам треба спокійно ставитися до людей, які не розділяють наші думки. Нам просто треба це демонструвати і агітувати, якщо можна використовувати це слово, залізною логікою. Коли людину продемонструвати, що в неї логіка є псевдологікою, що це щось, ви розумієте, людина це в серці і в розумі завжди може зрозуміти. Що я рекомендую вам застосовувати? Є таке поняття, якщо хто вчив філософію, або десь пересікався, там, я не знаю, не обов'язково це повинно було статися вище, або в школі, або ще десь. Є таке поняття, воно називається, зараз я спробую перекласти, це називається іронія Сократа, чи сократівська іронія. Всі чули про Сократа, всі знають. Хто не знає, нагадую, це великий греческий філософ. Сократ, до речі, абсолютно нічого не писав, він не вів ніяких блокнотиків, якщо можна це так сказати. Да, нічого на пергаменті, на камінні, чи на воску, чи на чому там, нічого ніколи не писав. І ми знаємо про Сократа завдяки
завдяки його учню Платону. Платона ви теж пам'ятаєте. Ну, хто не пам'ятає, то платонічне кохання – це саме Платон. От. У Сократа був один прийом. І я вам, друзі, рекомендую, коли ви зустрічаєте опонента, людину, яка не розуміє і починає доказувати, та в Празі конгреси не збираються, вони збираються в Києві, та там хтось за кордоном, люди подвійних стандартів, ви розумієте, про що я? Бо гроші прийняти від людей за кордоном вони приймали, і чомусь вони не обурювалися, та? І гроші, і дальноміри лазерні, і біноклі, і рушниці, все приймалося, і ніхто не обурювався. Но коли люди з-за кордону, діаспора, починають казати, о, секундочку, хлопці, дівчата, щось ви 5 років порядок там навести не можете, от тоді вони обурюються, да? Оці люди подвійні стандартів, тобто. Коли вони приходять і вас самим справжнім чином провокують на сварку, для чого це робиться? В них немає рівня інтелектуального нашого руху. Я повторю, у нас є рівень інтелектуальний, рівень честі, рівень лінії поведінки, як хочете це називайте. В них його нема, вони звикли до старого. А старе – це НКВДшне, це лайно, обізвати, атакувати не аргумент, а того, хто аргументує. Правильно? Всі ці ще по чернетам. Як навчили, отак вони тільки й можуть. Використовуйте те, що робив Сократ. Що робив Сократ? Коли Сократ зустрічався своїм опонентом по якомусь питанню, він прикидувався наївним дурником. І він починав уважно вислухувати опонента, при цьому демонстрував зацікавленість і просив його розказати як можна детальніше його версію, да, або його програму в нашому випадку, або алгоритм дій в нашому випадку. Да? Ви зустрічаєте таку людину, ви питаєте, да, це та ж баці, а от ви розкажіть, як треба, да? От як ви вважаєте. З повагою. І хай він розказує. Що далі Сократ робив? Ну, для цього вже треба мати рівний, ну, відповідний рівень, да? Підготовки. І ви можете це потренувати і собі випрацювати. Далі Сократ задавав питання. Питання він задавав знову начебто наївні, але ці питання кудись вели. Я вам скажу, куди вони вели. Вони приводили до того моменту, коли його співбесідник весь окрилений тим, що він такий розумний, він розумніше за Сократа, він краще за нього знає. Доходив до моменту, коли він сам починав розуміти, що він несе маячню. Зрозуміло? Використовуйте цей прийомчик, він не такий складний, потренуватися можна. Можна в нього досягти майстерності. Розумієте? І все. І запам'ятайте, немає найкращого прихильника або соратника, який сам, ну да, за допомогою ваших питань наводящих, да, але він сам прийшов до розуміння, що він помилявся. Якщо він сам прийде до розуміння, що він помилявся, і це легко доказати залізною логікою, тоді він стане найпалкішим прихильником і соратником, і помічником. Якщо ж ви будете просто лаятися і казати «сам придурок, та йди ти, та лайно, та пішов ти». По-перше, ви не відповідаєте тому рівню поведінки, який прописаний в уставі, якщо на то пішло, навіть закордонних частин та української національної армії, і взагалі ця лінія поведінки рекомендована, вона не обов'язкова, але вона рекомендована всім прихильникам та учасникам руху. І ці устави, до речі, будуть опубліковані досить незабаром, але Кодекс честі ви вже можете читати, його окремо опубліковано. Ну нема розуму, то де взяти? Ну їде людина 70 років чи скільки, розуму нема, життя прожила. Прекрасний день, щоб померти. Сонце, неділя. Їдь же, нещастя. А, розумієте? Відноситесь до них з доброзичливою посмішкою. Не накидуйтесь, не
От кажуть, я пішов там з ташбаївцями спілкуватися, на мене як накинулись, мене як заклювали. Не давайте їм привід таке про вас казати. Будьте іншими. Ви повинні відрізнятися. Люди повинні відчувати, що коли вони стикаються з цим організацією, групою людей, нехай буде секта, ну їм подобається, вони, ну це популярне мислення, да? В них або секта, або партія, більше вони нічого не розуміють. Ні, хай буде секта. Коли люди стикаються з цією сектою, там зовсім інша атмосфера, вони повинні це відчувати. Там ганебно брехати, ганебно когось засуджувати, розумієте? Ганебно когось принижувати. Коли люди оце побачать, ви знаєте, що відбудеться? А людей, навіть коли вони прийшли повними вашими супротивниками, опонентами, кажуть, та це все маячня, та це все нювасюки, та це Остап Бендер, та це шахрай, та це те. І все одно захочеться повернутися знову. Бо вони, якщо раз відчують, що це не просто воїни світла, да, така красива назва, а це територія світла, їм захочеться на цю територію повернутися. І ці люди будуть потенційними кандидатами на те, щоб впевнитися в тому, самостійно впевнитися в тому, що вони не праві, що вони щось робили не так. Саме так ми можемо розбудувати і зміцнити наш рух. Будь ласка, це мої рекомендації. Може мені дещо допомогло те, що я дещо відпочив від цього дурдому. Ви розумієте, що система взаємовідношень в Україні, ну по-іншому як дурдом це назвати дуже важко. І всі дивуються, де в тебе терплячка, де в тебе то. Слухайте, ну того ж Назара Мухачова я знаю дуже добре. Ми товаришували, можна сказати. Ми зустрілися, коли в нас була єдина принципова різниця. Він вірив в свято Конституції України. І він вірив в те, що просто тому, що вона не виконується, тому так погано в країні. Я ж, ви знаєте, мою точку зору. Я вважаю, що там прописана корупція в цій Конституції. І Конституція це не відповідає тим високим розрекламованим оцінкам, які колись запустили для того, щоб населення України заспокоїлося та прийняло її. Ну, пройшов час. Назар вийшов, до речі, зі мною на той протест. Через тиждень він вирішив, він сказав, що якщо будуть намети, то нас не буде. Він був обраний отаманом козацького війська, чи щось, чи головним отаманом всіх козаців. Я не знаю, там зараз стільки атаманів вже, я не хочу його принизити, але Карамзін, в нас Карамзін, чи як правильно, в нас атаман в такій величезній цій генеральській фуражці, така як аеродром, ну, радянський такий. Я не знаю, я з повагою відношусь до вибору інших людей, вибрали, обрали, причому в такому молодому віці, це, я думаю, це тільки позитив для мене був відносно Назара. Але Назар сказав, причому чесно, він сказав, що якщо будуть намети, це занадто радикально і нас тоді не буде. Я сказав, ну наметів ми намагаємося їх не ставити, очікуємо, що звернуть увагу і вийдуть, і прозвітуються, і це буде в засобах масової інформації. Але нас продовжували ігнорувати два тижні, робили вигляд, що не існує ніяких в країні проблем. І тоді були виставлені намети. Назар, до того, як він поняв, зрозумів, що намети будуть виставлені, він звернув своїх хлопців, забрав і пішов. Ну, кожен обирає свій шлях так званої боротьби, якщо це можна назвати боротьбою. Так що в мене нема нічого там негативного, позитивного, просто хто я такий, щоб його судити. Вони хочуть зробити український, не український, вони назвали його Народний трибунал. Віктор Шишкін там поважна людина, Жердінський, я його не знаю, але кредит довіри я повинен людині надати, правильно, незнайомі. Це їх право, вони мають право що завгодно робити, організовувати. Коли я бачу конкретні якісь ознаки того, що це не буде працювати, тоді я вважаю, я маю право як громадянин України, як громадський діяч якийсь, про це щось сказати. Але знову це моя суб'єктивна думка, це не істина в останній станції. Може, я помиляюсь, може, саме це запрацює. Хоча Віктор Шишкін досить down to earth, тобто реально до землі, він пояснив, що це, скоріш, декларативна річ. Це просто цікавий, як би, експеримент виносити вироки
які ніким не можуть і не будуть виконуватися, але потім, може, прийдуть адекватні люди до влади, і тоді матеріали цих справ можуть бути цікавими, або навіть якісь вироки, вже спираючись на матеріали цих справ. З чим я погоджуюсь, але це знову, це коли якісь люди прийдуть до влади, яке світле майбутнє, да? Колись щось, ну, добре вивчивши історію країни, де пройшло моє дитинство, юнацтво і моє, якби, формування моєї персоналі, я знаю, що цього світлого майбутнього ніколи не наступить, якщо ми не позбавимося шкідливих звичок. Всі, як один. І змусимо тих, хто не хоче них позбавлятися. Да? Ті, хто любить зайняти посаду і щось красти, знову збрехати і зробити вигляд, що це нормально. Нічого страшного. Всі брешуть, і я брешу щодо такого. Правильно? О, такі от в мене думки з цього приводу. В кого є якісь запитання, бо якщо ви їх задавали до цього, я не міг їх читати. Я зараз можу коротенько, будь ласка, я з задоволенням відповім. Вам треба, щоб зайняло це якийсь час, я розумію. Будь ласка, якось так спробуйте, ну, не один за одним, а якось через раз, щоб хоча б, якщо швидко підуть, то я не зможу відповісти. З новин руху, що я можу вам повідомити? Так, видано бійця до РФ, я занадто мало знаю, я коментувати не можу, але ознаки є колаборації з Кремлем. Цих ознак було вже дуже багато. Я не знаю, я чесно кажучи, я вважаю, що всім треба перестати витрачати свій час. Як ви пам'ятаєте, перше, що я казав, це обговорювати, як погано в Росії. Бо ми знаємо, що Росія – це погано, Путін – це погано. Чого постійно про це говорити, я не розумію. Все, це погано, визначились, далі йдемо. І треба задінчувати, обговорювати про те, яка злочинна українська влада. Ну, вона злочинна. Ну, ви з'ясували для себе, що вона злочинна? Все. Рухаємося в напрямку покарання злочинців. Ну, правильно, так? Цивілізоване суспільство так робить, воно карає злочинців. Так, я знаю, Тимур Тамгоєв. Я можу лише сказати загальне, що керівники України, державні службовці України демонструють колаборацію з Кремлем у своїй політиці відношенні до іноземних волонтерів, добровільців, які пішли зі зброєю в руках захищати українську землю, українську територію, український засіб життя, якщо на то пішло. Вони демонструють саму справжню колаборацію з Кремлем. Ці люди дуже поєднані з Росією. Практично всі олігархи України створили свої багатства, взаємодії економічні з олігархами російськими. І тому в них є багато там суспільних підприємств, своїх бізнесів у тих в Росії, а росіян в Україні. І це настільки все перезаплутано, що навіть я впевнений в тому, що президенти навіть до кінця, як Путін, так і Порошенко, впливати на цей процес не можуть. Там багато чого відбувається абсолютно закулісно. Але те, що це ягоди з одного поля, про це далеко ходити не треба, достатньо поїхати в Іспанію і подивитися, як вони там красиво паркують свої броньовані джипи. Російські номера, українські, російські, українські. Це було, за даними нашої розвідки, на 3-4 році війни наголошено між Україною та Росією. Тому відношення до цих всіх волонтерів, добровільців, які не мають українського громадянства, в них одне. Для них це не люди, для них в них немає абсолютно ніякої людської, просто людської, навіть не те, що там державна службовця, людської поваги до цих людей. Можновладці демонструють, що взагалі всі ці красиві слова про захист, оборону і українськість – це все лише слова. Насправді вони дуже занепокоєні цими процесами, що взагалі були якісь майдани, якісь революції, якісь заворушення. І тому розказують вони красиво про Небесну Сотню, про світлі
там ідеали Майдану, да? Бо, ну а як же, вони ж на цьому до влади прийшли. Ну насправді вони демонструють, що вони є лише другим ешелоном після Януковича. Янукович був у вищому ешелоні, вони ходили у другому і тільки мріяли, як би їм стати першим. От вони їм і стали. Так, вибачаюсь. Другий національний конгрес вже планується. Так, конгрес планується. Я вже називав приблизно, коли він буде відбуватися. Я не можу тут нажати, на жаль, дуже важко. На перше не вдалося потрапити. Практично у багатьох людей буде можливість потрапити на другий конгрес. Я скажу так, зараз саме гостре питання, чи буде він відбуватися в Україні, чи буде він відбуватися поза межами країни, але десь поблизу, щоб людям було дешевше та легше туди добратися. Це зараз питання якби стоїть, воно обговорюється. Я, наприклад, сам не можу визначитися. Я дуже за те, щоб він проходив в Україні. Але знову, для деяких людей це може бути конкретна небезпека і абсолютно неправильний ризик, який може підставити під загрозу розвиток цього руху. Тому ми будемо ще думати. Ми ще будемо думати, міркувати і визначатися. Але на конгрес потрапити, ну, правила якби для того, щоб потрапити на конгрес, є наступними, і вони не відрізняються фактично від правил, як можна було потрапити на перший конгрес. Бо ви пам'ятаєте цю історію з Радіо Свобода, ви пам'ятаєте, що навіть після моїх пояснень вони все одно оцю скрипку як включили шарманку, і нас ніхто не запрошував. Ми такі відомі в Чехії організації, ніхто нас не запросив. Повторюю, для участі в конгресі запрошуються усі безвиключно громадяни України, представники організацій, партій, об'єднань, які не мають ніякого відношення до корупційних схем, сепаратичних дій та настроїв, або підтримують агресивну політику Москви. Все інше, будь ласка. Запрошені всі, але потім починаються розмови, що комусь не надіслали таке красиве, весільне запрошення. Ну вибачте, чупа-чупців не маємо, маємо дуже маленькі ресурси і запрошень висилати кожному окремо не будемо. Ми надіслали запрошення всього-навсього, наскільки я пам'ятаю, двом людям. Лук'яненко, який ввічливо відмовився, побажав успіху і сказав, що в нього проблеми з здоров'ям. І дуже шкода, що в нього були ці проблеми, і цієї людини з нами більше немає. І Хмарі. І Хмара відповів, ви пам'ятаєте, як він не зовсім ввічливо, скажімо так, відповів. І все, після цього було прийнято рішення, не будемо ми нікого індивідуально, як людей, так і організацій, запрошувати. Були лише на перший національний український конгрес запрошені конкретні люди у якості свідків. Наприклад, Семен Семенченко, а також багато інших депутатів, хто цього не знає, цього скликання, тобто восьмого скликання, були запрошені в якості свідків порушень українського законодавства під куполом Верховної Ради. Запрошено було декілька, приїхав один Семенченко. Ну, може в нього трошки більше геніталії, я не знаю. Інші збиралися, але так і не доїхали. Ладно. Ці люди були запрошені. Інші свідки злочинів там в психіатричних цих закладах, під час Майдану, ще десь, з боку поліції, міліції, МВС, прокуратури були запрошені у якості свідків. А їх же було добровільне рішення бути конгресменом, учасником конгресу, або не бути. Бо для того, щоб приймати участь в роботі конгресу, саме в голосуванні, для цього треба мати українське громадянство і український паспорт. І паспортом голосувати. Умови залишаються тими ж самими. І у кого є бажання, будь ласка, вам не треба бути там якимсь ташбаївцем, там непереконаним, там таким суворим. Цього не треба, бо
конгрес є боєвиявлення української нації. Ну вам треба бути патріотом і дуже бажано націоналістом. Що там зі справою Сармата? Зі справою Сармата офіційно вам пояснюю, що люди, які клялися, що просто так даремно його смерть не пройде, ці люди відмовилися допомогти першому етапу розвідки по якби розслідуванню цієї справи. Вони просто відмовилися, вони сказали, у нас інші методи, ми будемо звертатися до МВС, до СБУ. Вони опублікували карточки банківські, які вони почали збирати гроші, щоб продовжити справу Сармата. Я хочу зрозуміти, що таке справа Сармата. Ну, тим, чим він займався. Справа Сармата – це покричати, полаяти можновладців, поки ти їх не доведеш до того, що вони тебе вб'ють, використовуючи замовних злочинців. Вони цю справу збираються продовжувати? Ну, тоді, що я можу сказати? Це мої офіційні коментарі з цієї справи. Наша ж реакція, якби, і що ми будемо робити з цього приводу, це є конфіденційну інформацію, і тут коментів я давати вам не можу. Пишіть, будь ласка, короткі коментарі. Я намагаюсь розкрити, пані Галина, ваш коментар, бо ви написали багато рядків, і він на ходу, дуже важко, і він, не знаю, чи пальці в мене занадто товсті, він не відкривається. Тільки лайки якісь ставляться. Рустаме, що ви думаєте про Івана Малька Закарпаття? Чи планує він об'єднатися з вами? А чи хоче? І далі я прочитати не можу. Будь ласка, пишіть коротко. Я ж, ну, про це попросив спеціально. Пан Іван Малько, я вважаю, є небайдужим громадянином України, представником Закарпаття, який є сміливим, громадсько активним. А коли мене починають щось питати про об'єднання, я вашого цього об'єднання не розумію і ніколи не зрозумію. Є ідеї, є алгоритми дій. Давайте ознайомимося з алгоритмом дій пана Івана Малька. Що він пропонує? Що він каже, ми зробимо першим кроком, другим, третім? До чого це призведе? Що ми далі робимо? Чи є у нас короткосрочна програма? Чи є у нас довгосрочна програма? Оце давайте подивимося. І якщо ми бачимо, що це є з того, що є на маркеті, да, на ринку, саме ефективне, значить давайте прийдемо до пана Івана Малька і скажемо, пан Іван, ось ми, ось наші руки, ось наш розум, ось наші серця. Будь ласка, кажіть, що робити, да? Або наріжте ділянку роботи. От і все, яке об'єднання? Якщо у пана Івана такого нема, то може пану Івану треба піти до Ташбаївці, да? І подивитися, так, який алгоритм дій? О, це, робимо це, вже зробили це в процесі формування, це ось буде зроблено. Що це за алгоритм? Чи він дієвий? Чи він є самою головною загрозою для олігархів? Чи просто я піду і попалю шини і будемо вовтузитися з Титушнею і поліцейськими? Що я буду робити? Пан Іван для себе повинен би, ну, визначитися. Якщо пан Іван вважає, що цей алгоритм є більш дієвим, ніж те, що він пропонує, або що в нього є на розумі, то пан Іван, я вважаю, повинен прийти до ташбаївців і сказати, люди, ось наш розум, ось наші руки, ось наші серця. Давайте, от Закарпаття, ми будемо там, наприклад, да, що робити, давайте, які у нас головні задачі, що у нас на короткий час, що у нас на... Будь ласка, я з задоволенням би побачив пана Івана очільником своєї місцевої загону якогось, куріню, чому ні, в складі Української національної армії, або Української народної армії, кому як більш подобається, так можна називати. Нема ніяких проблем. Ну що значить об'єднуватися? Це що, іти договарюватися про
так, у нас є ось о квіточку, ми виростили, да, у вас воно парубок, а давайте так, два вола, три кози. Я це не розумію. Я це не, ніколи не зрозумію. Америка перелила в мені кров на зовсім іншу. Я знаю, як відбувалася революція американська, і ніхто там не бігав, не об'єднувався, а люди єднані були кінцевою метою – позбавитися тиранії. І вони знали, що якщо вони позбавляться тиранії, то виникнуть умови для самоврядування, self-government. І цим самоврядуванням вони можуть собі створити кращі умови. Чи їх мрії здійснилися? Вони здійснилися. Чому? Тому що вони не бігали, три кози, два вола, у нас квіточка, у вас парубок, да? Давайте об'єднуватися, так, вам ті посади, нам ті посади. У вас таке об'єднання? Американці такого не було. Тому, будь ласка, кожний повинен для себе визначитися з методологією, яким методом ми міняємо навколишнє середовище, умови життя для нас і наших дітей. Ось про що людина повинна думати, а не про те, ой, цей шахрай та ж баїв. Ні, ну то фігня, що він 14 годин на добу і взагалі з кабіни траку, явно офісу нема, ні охорони, там сам з пістолетом ходить, з ножем, сам себе захищає. Но все одно він шахрай. Ну як він не шахраюга, ну поставте його поруч там цим Ахметовим, наприклад. Да, два шахрая, та ж баїв і Ахметов, да? Навіть прізвище схоже. Ну, про що там казати? Дуже прошу вас туди поїхати, буду вам вдячна. Поїхати куди? Не знаю, що за питання. Так, за Конгрес відповів, за пана, якого екстрадивували в Росію, чи куди його я відповів. Завтра суд на торнадо, зберуться активісти, ваша думка. Я ж сказав, торнадо зрадили, коли на шоу Савіка Шустера. Хочете, я вам поясню? От, ображайтесь, не ображайтесь. Вважайте, що я з вами як з маленькими дітьми розмовляю, да? Ну оцей от діляночку можна вирізати і окремим відео. Знаєте, коли зрадили торнадо? Торнадо зрадили тоді, коли головний військовий прокурор Матіас договорився з відомим на всю країну журналістом Савіком Шустером. І вони влаштували розпнення на хресті під час прямого ефіру Миколи Цукера та торнадо взагалі. І ті люди, вся Україна здесь, да, так казав Шустер. І ті 50 людей. І я звертаюсь зараз до них. Якщо вони побачать. Ганьба вам. Ви не є люди. Ви є слимаки, хробаки і ніхто. І об вас все ваше життя витирали ноги і будуть продовжувати витирати ноги. Якби я був в тій студії і побачив це, я би встав посеред прямого теру і вийшов. І я б сказав, я не буду частиною цього спектаклю. А ви сиділи, як в рот говна набравшись, а потім натискали кнопочки, кому ви там більше вірите, кому ви не вірите. От тоді відбулася зрада, торнадо. А зараз бігати і щось там добиватися, ви нічого не доб'єтеся. Тому що конкретно пройшла установка їх покарати, розчавити і продемонструвати, що буде з тими військовими підрозділами, які вирішать забарикадуватися на території своєї військової частини і три доби зі зброєю в руках нікого туди не допускати. І все. І всі ваші оці мітинги, протести, збирання активістів, це все до сраки. Хто це не розуміє? Бо треба було не зраджувати на самому початку, коли вони ще вас боялися. А зараз вас ніхто не боїться. Взагалі немає в Україні сили
яку боялася би ця вся мішпуха кримінальна, яка є у влади. З'явиться таємна екзекюта у вигляді своїх дій, може тільки тоді щось там заворушиться. Хоча спочатку вони почнуть терор, вони почнуть всіх хапати, все дізнаватися, але ми зробимо так, щоб їм було це дуже-дуже важко зробити. От тільки коли з'являться перші дії, тільки тоді до них дійде, бо зараз вони дивляться і думають, да-да, розказуйте ж, бай. Да. Тільки тоді до них дійде, що ага, є якась вища справедливість, не закінчується вища справедливість в Україні в коридорах Генеральної прокуратури або адміністрації президента України. Бо на сьогоднішній день вища справедливість знаходиться саме там. І назвати її справедливістю просто неможливо. Ну, нормальним людям. Де багато людей, які вважають, що да, вона існує, і це справедливо, і це правильно. Почитайте коменти, коли це відео, яке Жердінський і Мухачов представляли членів Народного трибуналу, почитайте коменти, як там пишуть про те, як вомбати, не комбати, а вомбати, підставили людей в Іловайську, а Генеральний штаб насправді все робив правильно. Оце такий сорт людей вже прийшов і цікавиться цим трибуналом. То ви собі можете уявити, да, діяльність і наслідки всього цього дійства. Інакше це назвати не можна. Тому торнадо допомогти можна. Повторюю, лише тоді, коли, наприклад, Іван Бубенчик стане президентом. Коли Іван Бубенчик стане президентом, дуже швидко своїх посад полетять ті, хто вважає, що схватив Бога за бороду, ті, хто вважає, що вони боги на землі України, що їм вирішувати, кому жити, а кому помирати лютою смертю, що їм вирішувати, а не закону, чи справедливості, чи суду навіть, кому бути в'язниці, кому ні. І тільки тоді, коли прийде Іван Бубенчик і команда людей навколо нього, можливо, включно мене, тільки тоді торнадо можна реально допомогти. Зараз їм плювати на всі ваші протести, а досить великий протест зібрати ви не здатні. Так що, така в мене думка. Добре, ви можете, от елементарні речі, ви можете в три рядки написати своє питання. Доброго дня, пане Рустам, спостерігаю таку ситуацію. Значна частина людей в Україні як зазомбовані. І все, далі я не можу прочитати, мені треба відкрити, а воно в цій вібрації не відкривається. Люди не зазомбовані, люди байдужі. Люди хочуть, щоб хтось зробив це за них, от і все. І вони пристосувались, то як? На заході України люди займаються контрабандою, дають частину мусорам у вигляді там прикордонників, митниці, поліції, кого завгодно, судів, прокуратури, Житомирської області там і в іншій, бурштин. Пристосувались, розкопали, розколупали, судді всі, прокурори там просто палаци собі побудували на цьому бурштині, просто приймаючи мзду, да? Своя система податків локальна існує. Другі їдуть в Європу. Заробив, привіз. Забор поставив трьохметровий, щоб ніхто нічого не бачив. Все, щастя людини. От, межа щастя, розумієте? Така ділянка щастя людини. Четверті, ще менш принципові, в Росії поїхали дальнобійником, там, маляром якимось, штукатуром, ще кимось. Відпахали на агресора.
приїхали додому щасливі. Оце межа щастя людей. То вони не зазимбовані, вони байдужі. Вони байдужі. Вони, ну, кожного літака своя стиля польоту, да? Вони байдужі, їм оцього достатньо. Чи знають про наш рух Діаспора USA? Так, про наш рух знає Діаспора USA. Процеси відбуваються. Які питання заплановані на другий конгрес? Ну, я можу поки що оголосити одне, ну, якби одне з головних. Це розгляд та розгляд ознайомлення, але це буде опубліковано до конгресу, щоб не витрачати час під час конгресу, з програмою руху і передвиборною програмою Івана Бубенчика. І затвердження програми народного кандидата в президенти України Івана Бубенчика буде відбуватися під час роботи другого конгресу. Будь ласка, долучайтесь, приймайте участь в цій історичній події. Це залежить від вас. Вам буде запропоновано, ви будете розглядати. Це все буде, я думаю, опубліковано як мінімум за 2 тижні до початку роботи конгресу, для того, щоб люди могли підготуватися, детально ознайомитися з кожним пунктом програми і підготувати свої пропозиції або поправки. Але повторюю, ми з цього базар та сорочинський ярмарок влаштовувати не збираємося. Ті, хто був на першому національному українському конгресу, прекрасно пам'ятають, як спочатку, може, щось ще було, може, занадто демократії, але потім робота конгресу перейшла до конкретного, якби, ефективного процесу, направленого на результат. І саме так буде відбуватися також другий конгрес. Тому будь-які пропозиції, поправки не є, що ми скликаємо якийсь дискусійний клуб. Ваші поправки повинні мати дуже і досить серйозне обґрунтовання для того, щоб конгрес це розглянув та вніс ці поправки в існуючий проєкт. Також інше питання. Можливо, буде на повістці дня розгляд роботи СБУ, Служби безпеки України, з моменту отримання юридичної незалежності України. Ми зробимо, може, я не кажу, що це обов'язково буде, але доклад нашої розвідки, контррозвідки буде по діяльності СБУ, наскільки вона відповідає як би тому, що прописано в законах України та Конституції України. І ще деякі теж питання. Також ми дещо не встигли. Не встигли ми під час першого національно-українського конгресу легалізувати збройні формування, добровольчий український корпус правого сектору та батальйон ОУН, які по сьогодні, згідно всіх якби законів, є незаконними. Бо ця держава, ці можновладці ніколи не знайшли ані часу, ані бажання, ані поваги до цих підрозділів, щоб їх легалізувати. На жаль, нас чисто технічно не вистачило на це часу під час роботи першого національного українського конгресу. Хоча це було в програмі роботи конгресу. Тому ми це переносимо на просто другого конгресу. Це обов'язково треба зробити. Турбінка 550 конячок. Фух, і витягується. Так, питання. Чому немає очільника першого легіону? Є ж Іван у Львові. В мене є для вас гарні новини. Очільника першого легіону, нашого форпосту на Заході, націоналістичного, буде призначено буквально на цьому тижні. З кандидатуру вже визначилися, йдуть останні, якби, технічні деталі.
Також досить незабаром буде оголошено ще два легіони, яких ще не призначені керівники. Нагадую, на сьогоднішній день є керівник досить активний, який вже продемонстрував небияку працездатність. Це друг Кий, Юрій Заболотній, командир групи, в нього звання. І він є виконуючим обов'язки командира другого легіону. Його остаточне затвердження в цій посаді з присвоюванням чергового звання краєвого командира буде робити другий національний український конгрес, розглянувши результати його роботи. Також призначено виконуючим обов'язки командира третього легіону в штабі в Дніпрі друг Камінь. Зараз буде призначено командира першого легіону Львівського. Також давно є кандидатура на п'ятий легіон штабом в Харкові. Просто деякі питання ще треба було з'ясувати. І також є кандидатура на наш соратник, конгресмен, до речі, який терпляче очікує свого призначення і не демонструє ніяких ознак нетерплячки, і мені це дуже подобається. Також у нас буде командир 4-го легіону в штабі в Одесі. Він знає, що я про нього зараз кажу. Я всіх пам'ятаю. Все буде в свій час, все буде нормально. У нас посади не головне, у нас головне відповідальність. Ви це знаєте, да? Так що буквально, я хочу сказати, що не хочу забігати вперед, але думаю, що за два тижні командири будуть призначені абсолютно всіх п'яти легіонів. І буде опубліковано статут, який буде дозволяти як командирам, так і підлеглим краще розуміти організаційну структуру і що саме, на якому саме рівні повинно бути розбудовано, які люди повинні на ключові посади бути призначені. І у нас дуже велика свобода, незважаючи на те, що у нас досить сувора дисципліна і кодекс честі, у нас дуже великий акцент йде на ініціативу знизу та середньої ланки. Дуже великий акцент, бо роль сержантів в сучасній армії ми добре розуміємо, краще розуміємо, ніж будь-які керівники Росії або України, або там інших якихось республік. І тому направлено все на те, що велике повноваження, великий простір для ініціативи, але також велика відповідальність їм іде. Також я прошу, зараз є тенденції людей, яких я навіть поважаю, з ними знайомий, оголошувати про якісь програми, начебто програми Івана Бубенчика, і оце треба брати за основу. Василь, ти знаєш, про кого я зараз кажу, я до тебе звертаюсь. Будь ласка, давним-давно все це було оголошено, і всі знають, що програму буде приймати другий національний український конгрес. Нікому не дано право якийсь писати пропозиції і видавати їх за офіційну програму. Будь ласка, називайте це тим, чим воно є. Не програмою Івана Бубенчика, а вашими особистими пропозиціями по програмним питанням. Дуже дякую, якщо мій меседж цей буде зрозумілий. Тому що розказувати про те, що Боже, вже нема часу, вже треба щось робити, немає часу. Якщо за 27 років не зробили, то нічого страшного не станеться, якщо ще рік правильно розбудовувати організацію. Або менше, або довше. Ніхто не знає. Все залежить від якості людських ресурсів. Але бігати начебто програмою і цим носити справжній розкол, справжній якийсь... Люди не можуть зрозуміти, що відбувається. Так робити не можна. Це порушення дисципліни.
Рустама, вітаю. Головні задачі з'ясовані. Листівки за конгрес Тайвана, бубенчика розповсюджуються. Дякую. Я вам теж дякую. Ми розповсюджуємо інформацію як можемо. Може це не так швидко, але слухайте. Ім'я вже знає багато людей, рух знає багато людей, процес іде. І це ми робимо без бюджету, без олігархів, без засобів масової інформації. Ми це робимо. Тільки за це вже можна сказати, що слухайте, давайте самі собі виріжемо медальку з картоплі, розумієте? Це робиться, ну, це можна погоджуватися, не погоджуватися, але це робиться. І ця інформація розповсюджується. І є позитивний піар, і є негативний піар, але наша головна задача, щоб люди взагалі дізналися про те, що така є альтернатива, вона виконується. І за це я вдячний усім. І якщо хтось думає, що Ташбаєв там десь сидить в якомусь Техасі і всім роздає вказівки, що як робити, ви помиляєтесь. Сила нашого руху в тому, що нема ніяких вказівок. Є поправки, є поради, є рекомендації. Але все абсолютно в ваших руках. В руках людей, які повірили в цей, саме цей алгоритм дій. Що саме цей алгоритм дій доведе до конкретного результату зміни цього неподобства в Україні. Тому будь-хто може називатися будь-ким, брати будь-яку на себе ініціативу. Єдине, що треба дещо узгоджувати, тому що деяких людей, ну ви самі знаєте, дещо заносить, да, і треба дивитися, чи людина не виходить насамперед за етичні та культурні рамки. Так, Наталя, я ж не читаю за кермом, я так подивився і це, і пізнаю слова. Маємо вчитися договарюватися і слухати один одного, і шукати, де правда і істина. Ну, треба насамперед вміти одне одного слухати. Я б сказав, що проблема комунікації є самою головною. Людина намагається щось сказати, а друга людина під впливом своїх стереотипів і упередженої вже ставлення чує зовсім інше. От людині кажеш одне, він чує зовсім інше, іноді навіть протилежне тому, що ти кажеш. З цим треба, ну, щось робити, да. Потрошку, починаючи з себе. Лагідно і люб'язно. Рустаме, прокоментуй питання про Мольченка. Його команда до тебе зверталася за допомогою. Яка команда? Я не можу розвернути ваше запитання, шановний. Я не розумію, я третій раз вже кажу, ви можете поставити питання, яке займає не більше трьох рядків. Це конкретно, я вам кажу, 12 слів. Ви можете писати не більше 12 слів. Я не можу прочитати. Я щось чув за Мольченка. Хто такий, я не знаю. Щось там з його дітьми. Яку допомогу людина від мене очікує, я не розумію. Чим я можу посприяти або допомогти тим, що вже зайшло так далеко, що вже дітей забирають. І тільки тоді людина кудись звертається, тоді люди починають шукати справедливості. А раніше де ви були? А де був Мольченко? Він був на конгресі? У мене теж є питання. Бо може треба було займатися конгресом, а не біганіною і дратуванням можновладців, у котрих є всі ресурси, щоб знищити будь-який рух, будь-яку людину, будь-якого діяча. Чи Сармат вас, його досвід сумний, нічому не навчив? Чи Лісника вас досвід нічому не навчив? Сашка Білого досвід нічого не навчив? Мене навчило. Треба системно підходити. Не бігти і кланятися, або домовлятися, або погрожувати. Це все нічого не дасть. Треба системно йти до того, щоб отримати важелі впливу. Важелі впливу можуть бути або державні, це коли наш президент стає президентом, або паралельні, народні. А це вже конспірація, загони, да, і серйозна, смертельна іноді боротьба. Все. А що ви? Чим я можу людині допомогти? Я що можу? Що повинен? Позвонити судді і сказати, віддайте йому його дітей чи що? Я не розумію. Якщо це та людина, за якою думаю.
нічого не знаю про це. Хто там до мене звертався? Мені люди кидають посилання і навіть слова не кажуть. То що, це звертання чи що це? Я не розумію. Так що я не знаю, про що йде мова. Будь ласка, напишіть мені в приваті детально, що там відбувається, щоб я зрозумів. А багато людей, котрим я допомагав, ви всі пам'ятаєте Світлану Нужну, ви всі пам'ятаєте Андрія Познякова, яким я конкретно допомагав від произволу, да? Коли поліція та інші органи порушили українське законодавство. Ці люди потім не соромилися навіть якби віддячити мені чорною невдячністю. Тому всі ми адресною допомогою нас трошки, вибачте, трошки туговато буде. Напишіть, може, ну, буде в мене час, я прочитаю, зрозумію, що саме я повинен був там допомогти людині. Чому я повинен йому допомагати, що там таке відбувається. Його команда до тебе зверталася за допомогою. Не знаю нічого про це. Повторюю, якщо мені прислали якесь посилання і щось там написали, це не звернення. Прийти і підтримати хлопців на суду Стернадо, я думаю, теж потрібно, так. Да. Треба демонструвати небайдужість, треба демонструвати, що, як то співається, ще не вмерло, так? Да? Но реально допомогти неможливо. Немає людей пасіонарних, достатній кількості, яка вийде і знесе нафіг Лук'янівське СІЗО. Бо Лук'янівське СІЗО для української нації є тим самим, чим була Бастілія для французької. Но, на жаль, французька нація зразку 1793 року набагато більш свідома, ніж українська нація зразку до 2018, як я це бачу. Якось допомогти Сенцову. Як ви йому можете допомогти, я теж не розумію. Ніяк. Всі ці петиції до американського конгресу, це взагалі для мене вершина патерналізму, наївності якоїсь дитячої. То Ліза Багуцька якийсь там американському конгресу петицію. Так, да, там написано «We the people», але це американські люди, це американська нація, туди пише, звертається і існує. Це електронна, як воно називається, те, що Саакашвілі пропонував, але у вас його ж не існує. Чого ви пишете американському конгресу, якщо у вас є власний парламент? Оце я не розумію. Чому ви не змусите власний парламент оголосити війну Росії? На підставі того, що вона тримає заручників. Це тероризм міжнародний. Тримати заручники. Якщо ж Сенцов згідно російського законодавства порушив закон, тоді треба команда адвокатів, це все висвітлюватися повинно. Подавати апеляції не тільки в російські суди, в міжнародні. Це повинна держава цим насамперед займатися. Чим ви можете або хочете допомогти Сенцову? Ви нічим. Ну ми робили флешмоби, ну я розповсюджував на своїй сторінці. Ну, Путіну, ну плювати на ці всі ваші двіжняки. Путін розуміє тільки коли бере турецький офіцер і збиває його літак. От тоді він розуміє, з ким він має справу. Тоді він розуміє. А тут розказували, ватна діаспора, та Путін зараз того Ердогана. Та нічого він йому не може зробити, бо турецька армія в складі НАТО. Та й все. Оце Путін розуміє. Мост кримський, коли взривати будемо? Коли ми взорвемо кримський мост, який є не по закону українському, побудований, хтось хазяйнує на нашій землі, хтось блокує наш порт, хтось блокує наші кораблі, хтось нам вказує, як в нашому морі нам ходити кораблями. Коли ви це зробите? Який Сенцов? Мост кримський, коли взірвете? А? Флешмоби будемо робити? Ну давай.
Ви не розумієте, з ким ви маєте справу. Ви не розумієте, як з ворогом треба поводитися. А, ви зараз почнете розказувати, ой, ну це ж ускладнить без того складне міжнародне становище. А, ну ясно. Тетчер не думала, що це ускладнить міжнародне становище. І не думала, що вилетить вона з крісла прем'єр-міністра Англії у випадку невдачі. А приводу до невдачі було досить багато. Бо пішло два авіаносці і декілька кораблів супроводу на Фолклендські, Мальвінські острови Air Superiority, над котрими воздушну перевагу мали ВВС Аргентини. І це величезний ризик для будь-якого корабля, особливо авіаносця, коли радіус дії супротивника досягає берега його. Він може хвилю за хвилею посилати, коли наші літаки треба посадити на палубу, заправити, да? Якось захистити, заховати. І вона, її військові сказали про ці ризики і сказали, що британська імперія колишня, Велика Британія, може зазнати ганебнішої поразки від країни третього світу, бо в них там є військова суперіоріті, особливо у повітрі. І Маргарет Тетчер, вона зважила всі за та проти і пішла на такий ризик. Результат ми знаємо сьогодні. Та майорить британський прапор. А коли у вас це буде, я не знаю. Я знаю, коли буде, коли прийдуть люди на всю башку, як у вас кажуть, да? Бо у вас же розумні і дають оцінку. Ташбаєв пропонував. Це який диверсант і провокатор. Як вони це більшовицьке слово провокатор люблять? Він пропонував, щоб освободити Надію Савченко з російського полону, перекрити транзит газу, закрити два крани, один на сході України, другий на заході, і припинити транзит газу в Європу з Росії, який відбувається прямо навіть зараз, якщо ви цього не знаєте. Насильно, не питаючи у уряду дозволу, у Порошенка, у міністра інфраструктури, у європейських так званих партнерів, перекрити, а вони хай бігають і домовляються. І поки Савченко у Харків не привезуть на кордон з Білгородською цією областю Росії, крани не відкривати. Ось що пропонував Ташбаєв. Ну, ви що? Це такий екстреміст? Це так екстремально? Це так многоходовочку розрушить? Многоходовочку куди? У рабство? Да. Многоходовочку вашу у рабство? Ще більш глибоке. Це розрушить. Чим Сінцову можна допомогти? Нічим. Підтримувати можна, да. Флешмоби можна. Якісь там акції протестів під цими посольствами можна. Ну нічим ви не допоможете Сінцову в той час, коли ветерана грузинського або будь-якої ще національності депортують в лапи Російської Федерації. То чим ви Сінцову допоможете? Нічим. Позбавтеся гнит, тоді до вошей прийде черга. Закарпаття виїхало на заробітки задіяних контрабанді дуже малий процент. Ну, це яка різниця, контрабанда чи заробітки? Ну, добре, це може більш чесно, але я маю на увазі, що для економіки України це руйнівні процеси в будь-якому випадку, та й все. Іван Бубенчик піде на шахрайські вибори в крапках. А пане Ніколо Лобок і інші, хто дуже пропагує за те, що якщо йти на вибори, то це, ну, практично колаборація з існуючою владою. Я прошу вас не забувати, що вибори прописані в Конституції України. І існуюча влада і Конституція України – це дещо різне поняття. Те, що існуюча влада і влади попередні поплюжили закон України про вибори,
чесність, прозорість, да, і процедури. Поплюжили Конституцію України. І ви на це не реагували, не означає, що тепер треба заявляти, що будь-який виборний процес є шахрайством від існуючої влади, і всі, хто цим збирається займатися, є шахраями і колаборантами. Ви пропонуєте щось інше? Будь ласка. Ви пропонуєте, що військовий... Ви пропонуєте військове захоплення влади? Ну, будь ласка. Що ви пропонуєте? Яким чином ви пропонуєте, щоб прийшов представник народу України, а не ці маріонетки, до влади? Яким чином ви це пропонуєте? Ви підете на барикади? Ну так починайте. Ви знаєте, де Майдан знаходиться, як туди на метро доїхати. Починайте. Привезіть з собою там перших 5 покришок. Покладіть там перші цегли. Я не знаю. Де ви були, коли я був на Майдані? Я барикади не пропонував, але я пропонував серйозний тиск на цю владу. Де ви всі були? Ви обговорювали, як я приїхав з Америки на вас заробити грошей. Ну то що? То що можна зробити? Бачите, коли ви щось кажете, що це не можна робити, то я хочу одразу, ключове слово, одразу почути, що зробити треба. А тільки говорити, що це робити не можна, мене, я це не сприймаю. Як сучасна, освічена людина здорового глузду. Я це не сприймаю. Бо тут є у нас розумники, які кажуть, нема чого податки платити уряду федеральному Сполучених Штатах Америки. Це є тиранія, це є порушення прав людини. Но вони поки що нічого не придумали, що повинно замінити це. Як нам мати могутнішу армію у світі, не сплачуючи податки. Чомусь на цьому в них їх розум і здібності закінчуються. Байдуже, а Майдан? Шановна, а на Майдані скільки людей було? Який відсоток населення України був на Майдані? А, до речі, Пашинський був на Майдані, ви знаєте це, да? Козак Гаврилюк був на Майдані. Хто там ще був на Майдані? Ясенюк був на Майдані? Майдановець? Байдуже, шановна, байдуже. Байдуже до долі своїх дітей. Тільки про себе думають люди. Тільки про цей момент, що буде саме зараз. І сперечатися з цього приводу я з вами не буду. Ви маєте право на свою думку. Я відповідав на питання про зазомбованість, що людям байдуже, що люди нічого не роблять, що люди... Я пояснив чому. А ви тепер згадуєте, що було 5 років тому. Вже сильно змінилося ставлення українці до свого життя, навіть з тим, що було 5 років тому. Не можу прочитати вібрації. Де штат Арканзас. Це звідки Клінтони набудували доріг. Як по стиральній дошці їдеш. Запоріжжя створювати що? Не можу почитати. О, трошки краще. Ми в Запоріжці будемо встановлювати знаменательне каміння, каміння непокори. Таке і знову дуже довгий цей комент, я не можу відкрити. Каміння непокори це яке? Яке Яков Осташ своїми побратимами встановив біля Верховної Ради, де написано, що коли там уряд не відповідає сподіванням народу, народ має право на повстання. Но, пан Сергій, у вас є така ініціатива, ви хочете її встановити, встановлюєте? Я не бачу в цьому ніяких проблем. Чи ми плануємо там, прямо в наших планах, встановити таке каміння? Ні. Чого його встановлювати? Нам треба організацію розбудувати.
Нам треба запустити прокуратуру, суд та екзек'юту. Нам треба покарати перших вбивць Майдану. Ні, ну може, якщо ми встановимо в Запорізьці каміння, перший вбивця Майдану прийде і розіб'є об нього лоба. Тоді я скажу, так, забули про все, ставимо каміння. Це в нас перший пріоритет. Як ви ці флешмоби любите, я не розумію, який... Вони ж ні до чого все одно не доводять. Поки не пролунав перший постріл на Майдані, поки не хрупнуло перше ребро студента, нічого ж не було, ви що, не розумієте? Які каміння? Ну я не проти, ставте каміння, пишіть там свої права на ці каміння. Що там треба? А ну осташ поставив, чим закінчилось? Походили навколо, потім вночі вкрали. Якийсь наняли спортсменів з Білої Церкви, там чи звідки вони постійно їх беруть. Спонсоровані. Ви б краще зайнялися реєстрацією усіх спортивних клубів. Їх так багато в Україні. І зайнялися розслідуванням, звідки вони беруть кошти на свою діяльність. Де є чесні клуби, де діти приходять, там ЮНАСу, да, і платять щомісячні внески. А де є клуби, які вже є бізнесом прибутковим. І утримуються нелегально Міністерством внутрішніх справ України вже багато років. Хто цього не знає. Ви б цим зайнялись, було більше користі. У нас були б листи. Листи спортсменів, так званих, з цих клубів. Це дуже-дуже допомогло багатьох процесах. Ну, давайте каміння поки що поставимо, я знаю. Бо це більш на часі. Добре. Я ж не проти. Будь ласка, ставте каміння. Може, якийсь тітушка спіткнеться? Накидайте бананових цих глушпаїв навколо. Може, спіткнеться, то розіб'є лоба. То може, хоч якийсь проти цього. Каміння будуть ставити вже на наших могилах, якщо ми досягнемо результату. Якщо ми не досягнемо результату, на наші могили будуть ходити сяти бездомні собаки, і вони будуть зарошими, ніхто навіть не буде знати, що хто то таке, що то там таке. Та й все. Ось про що треба думати. Ну, знову, моя суб'єктивна думка. Я ж такий нестандартний трошки, ви ж вже звернули увагу, так? Да? Це хворий, неадекват Ташбаєв. Думка про завтрашню акцію під ГПУ та реакцію ветеранів війни на здачу добровільця. Добровільці зрадили самі себе вже давно. Ветерани війни зрадили самих себе і свою країну вже давно. Не треба тільки мені розказувати про героїчність на фронті. 80% там сиділо в окопах, боялося висунути голову і повезе, не повезе, прилетить, не прилетить. Давайте не будемо, я добре знаю ситуацію там також. Багато з них поїхало чимось поживитися на халяву, багато з них поїхало побухати подальше від жінки. Розумієте? Так що зрадили самі себе, зрадили свою країну, своє населення, ідеали Майдану. Багато з них, може, їх навіть не розділяють. Багато з них поїхало воювати за свою трьохкімнатну квартиру, а не за українську націю. Розумієте? І все. А зараз... На п'ятому році, коли вже прощупала ця влада все абсолютно, вони вже метод, як він називається, англійською мовою try and error називається, а перекласти спроб і помилок там, ну як це сказати, тобто вони прощупують вас в інформаційному просторі, юридичному там, і дивляться на вашу реакцію. Ага, реакція сильна, реакція потужня, наслідки незрозумілі. О, тоді треба відступити від цієї людини, да? Або від цього, або це не робити, або злити це, або якось на тормозах спустити, да? А так раз десь зробили несправедливість, а реакція в'яла. Раз там когось прищемили, а всі патріоти... а всі патріоти поділилися. Одні вважають цю людину героєм, а друга половина вважає його шахраєм, да? А вони дивляться, вони спомагають, о, думають, от, всі ми кракозябликами, ми що хочеш можемо зробити. І все. Це всі процеси давно вони зробили, все це пройшли. І вони розумні, достатньо розумні люди, з величезними ресурсами, не тільки фінансовими, але також державними, вони вже все прорахували і знають, що вони можуть, до якої межі вони можуть зайти і як далеко, а що вони не можуть. Тому
Вони прекрасно знають, що якщо вони візьмуть і чергового добровольця, не українця, викинуть, то яка частина людей його підтримає на Фейсбуці, а більша частина скаже, а це був гастролер, який приїхав на нас, бідних, нещасних, підзаробити. Та й все. Так що, моє відношення до цього протесту, протест має бути, але приведе він до якогось результату? Ні, ні до якого результату він не приведе. Протест має бути лише як нагадування, що ще не вмерло. Ще щось є десь там. А як долучитися до Конгресу? Для того, щоб долучитися до роботи в Конгресі, треба подати заявку на участь. Коли ми вже будемо приймати заявки на участь, це Конгрес приблизно в лютому, тому я думаю, що заявки будуть прийматися після Нового року одразу, десь там, я думаю, числа з 5-го ми організуємо нову поштову скриньку, саме для роботи цього скликання, да? Саме цього Конгресу, бо це буде вже другий Конгрес. Це не є, як дехто вважає, організацію. Хтось каже, є Всесвітній Конгрес українців. Конгрес – це люди на Конгрес збираються, а люди не називаються організацією Конгресом і десятиріччями ходять і називають себе Конгресом. Ну, я це не розумію. Ну, може в них свої, якби, щось нове вигадали. Так, друзі, я буду закінчувати ЕТР. Мені зараз треба зробити першу заміну масла в цьому двигуні. Геть новий двигун, і зараз в ньому, тому що він пришліфовувався, припрацьовувався, є маленька стружечка. Фільтри її піймали, але мікроскопічна вона все ж є. І тепер для того, щоб цей двигун дуже довго ходив, а він повинен мільйон міль пройти, або мільйон 600 тисяч кілометрів до першого ремонту, я зараз заїду і зілью це масло, до того ж це було звичайне масло, залью полусинтетику, поміняю всі фільтра, і цей двигун вже можна буде давати йому потрошку вже копоті, як то кажуть. Я вам дякую за ваше запитання, я вибачаюсь, якщо на якісь запитання я не відповів. У нас ще будуть ЕТР, у нас ще буде багато часу разом. Не переживайте, я надовго зникати не буду. Ну, іноді вимушений, бачите, ще щеплення відрегулювати трошки треба. О, іноді вимушений, бо так складаються обставини і треба правильно розставляти пріоритети, правильно? Так, що тут у нас? Стоп-сигнал, ну коли ніхто не бачить, його можна повільно проїхати, я так думаю, да? Як дамочку зупиняє поліцейський і питає, ви що, стоп-сигнал цей не бачили? А вона, ні, це я вас не бачив. Так, саме так, другий Конгрес, це дуже важливий, це також, я впевнений, буде історична подія. Так, давай, ну ти замокнеш, бо ти зараз почнеш мене виводити звідси. Мене звідси виводити не треба. Так. Я ознайомився з тим, як сюди заїхати по супутнику зображенню. Дякуючи Військово-морським силам Сполучених Штатів Америки, яким належать супутники і GPS, і всі ці діла. Так, і тепер, здається, в'їзд було показано, що він тут. Якось незручно все ж таки воно зробило. Так, в'їзд тут, а виїзд вже коли з боксу виїжджаєш, повністю тебе. Треба попіклувалась. Так. Це мережа швидких таких, якби, сервісу, називається Спідко. Всі трак-драйвери це знають. І тут швидко на ходу можна піти в ресторан поїсти або своїми справами зайнятися. Вони в цей час роблять швидке
і якісне обслуговування важкої техніки. Добре, друзі, я повинен іти зараз питати, в який саме бей я повинен бути заїжджати. Їх три тут. Одне на колеса і три на масло. І там лише обслуговування. Зараз я піду спитаю. Якщо хочете ще зі мною повисіти, я можу взяти телефон з собою. Якщо вам цікаво буде, так, це робиться так. Як в підводному човні сижу тут. Так, а де мій планшет? Бо мені ж треба щось там натиснути. Так, планшет я залишив тут. Зараз ми поміняємо. О, я нічого не зробив правильно. Так, ладно, потім зроблю. Так. Правильно, я його забув. І не запустив, що я поїхав. Це їхав з порушенням. Ладно, я виправлю потім. Це не проблема. Hi. I need an oil change. Bay 2? Okay, and I need to discuss the details because it's the first oil change. I need specific, like, things. Huh? I can tell you now if you're gonna do work order. Talk to the guys? Well, no. Well, I need to get your information. Oh, well, okay. I got that Speedco card with me. You Lowe's now? Mm-hmm. So I need to use Lowe's card? I have one, so I can use it, right? Yeah, we'll use it whenever we bill you out. So they sold it to Lowe's? That's what happened? I didn't use you for like 1 year and wow. Yeah, November last year. November last year? Yeah, I didn't use it for 1 year because I was told to go to TA. Yeah. I had Freightliner. Now I got different truck, so. Okay. Let's try to get you pulled up to the second bank. So, okay, I will pull in and then we'll talk about what we do, right? Okay, thanks. Поки я їздив, десь не зрозуміло де, ця компанія продалась потрохами одному з франчайзі тракстапів, називається Lowe's, і таке сердечко намальовані, все, коротше, кохання, любов. А я думаю, чого тут в них тут пікап Lowe's стоїть, ось, якщо подивитись. А, навпаки, перекину, отак. Бачите, оце їхнє Lowe's, це жовтий колір такий золотистий. Це їхнє. Я так думаю, яким це чином воно тут стоїть і що воно тут робить. Так. Добре, нам сказали в другий бей заїхати. Ось посерединці, бачите, їх три для цього, а ті для інших справ. Для масла саме ці три. Ми заїдемо в середній бей, і я йому поясню, що саме я хочу. Так, у мене, до речі, я вже забув, що в мене спеціалізований трейлер, який поки що я тримаю в секреті.
що всякі погані чоловічки не завдали ніякої шкоди мені. Так. Так, стоїть людина, яка буде мені підказувати, як мені заїжджати. Поки що ми вирівнюємо. Вже їдемо над ямою. Так, показує, що їдемо на рівно. Трошки праворуч. Щоб його не роздавити, тут мені постоїть так. Підійшов. А де я телефон причепив? Я його причепив до балкового скла. О, для ефектів, дивіться. Окей, це 5000 miles, yes. The first 5000. Okay, it's the first oil change. Broken oil change. So I need you to drain all oil, okay? I need you to use semi-synthetic Rotella, yeah, gotcha, and new filters. I need you to set up pressure in all tires, 110 PSI, and I need you to loop trailer, but no truck. Trailer, but no truck. No truck. Don't loop the truck. Don't loop the truck, yeah, because it's way too early. Yeah. All right? Okay, but oil, I need you. It's the first one, you know. We need to drain it really well. I'd rather wait extra 30 minutes. Can you flush it? We can flush it, the oil, with a gallon of the Rotella, or like half a gallon of it, and then put oil in it. Let's do that, if you can do that. I was about to ask for it, but I wasn't sure if you guys do that. Yeah, let's flush it. Let's make it clean. Then new filters, new oil. All right? It's a Caterpillar. Cat? Okay. Do you use Cat filters? Caterpillar filters, please. Yes. All right. Very good. Did you want tire pressure in the trailer too? Every tire, 110 PSI. All right? Okay. And no truck, but just trailer. Though. Loop just the trailer, yes. And you're gonna need my Lowe's card, right? Probably. Yeah, okay. Okay. Is this going under Meteor Express? Yep. Where are they out of, city and state? Bensonville, Illinois. The phone number? Hold on.